нам треба опрацьовувати питання щодо поступового переходу Азовського моря з внутрішнього на міжнародне. І якщо це буде передбачено... денонсацію договора. Звісно, але це питання, ви знаєте, що у нас є суди міжнародні, морський трибунал щодо мосту і так далі. Це повинно бути поступово і закріплено в стратегії, щоб кожен орган, який має відношення, наприклад, як цей же центральний орган виконавчої влади Держрибагентства має відношення, і це не вузьке питання профільного органу, ні, це загальнодержавне вже питання, тому що це стосується деокупаційних процесів, це стосується Азовського моря взагалі, там з іншого боку це Автономна Республіка Крим, да, там треба визначити по кордонам, треба переходити на міжнародне море. Це процес такий поступовий, повинен він бути синхронізований з нашими питаннями, що по судам. Але я, наприклад, не розумію, що надає підписання протоколу, да, щодо розподілу квот, коли ніяких гарантій нашим рибалкам цей документ не дає. Тому що всі ми розуміємо, що жоден з договорів Російська Федерація може порушувати без питань.